До Великодня розквітла столиця Гватемали. У центрі міста розстелились найдовший у світі килим із тирси, а 1500 люду прикрасили двокілометрову доріжку різноманітними квітами. Їхні зусилля не минуло марно. Диво килим потрапив до книги рекордів Гіннеса. Наша мета – покращити імідж країни, показати, що ми можемо фігурувати не лише в новинах про злочини та наркотики. Також ми віддаємо шану Ісусу, нашому цареві, який має ходити по квіткових килимах.